Павло Кириленко опублікував інформацію щодо ситуації на Донеччині за 24 лютого та на ранок 25-го. Пошкоджено фільтрувальну станцію у Новолуганському, у Маріуполі загинула одна людина і 6 поранено, в тому числі одна дитина. Пошкоджено 27 будинків, пошкоджено 5 автомобілів. У Покровському маріупольська громада загинуло 3 людини, поранено 2, ушкоджено 2 будинки. У Дружківці поранена одна людина, пошкоджено 1 будинок. В Авдіївці з 0 годин до 5 години 15 хвилин ранку зберігалася тиша, потім почався обстріл по околицях. Руйнування відсутні, втрат немає. Затримано російського колаборанта, який здійснював спостереження за ВЦА. Місто шостий день без води. На ДФС сьогодні вийшли ремонтники. Організовано підвезення технічної питної води. Півміста без електрики, перебито кабель, тривають відновлювальні роботи. В Очеретинській громаді з 0 годин до 7 годин ранку було тихо, потім почалися обстріли позицій поблизу Новобахмутівки та Новоселівки 2. У Мар'їнській громаді впродовж ночі тривали обстріли, зараз встановилась тиша. У Сартані частково відновлено подачу електрики. О 2 ночі евакуйованих з області дітей розмістили в таборі «Артек» під Києвом. Голова області зазначив, що Збройні сили України виконують бойові завдання та стоять на варті Донеччини.